Перевірки газових лічильників відновлюють, тож очікуйте візиту контролера. Про це офіційно повідомили у «Закарпатгазі». Нагадаємо, з початку війни адресні обходи споживачів були тимчасово призупинені. З огляду на ситуацію в країні радять просити посвідчення у газовика, аби не потрапити в халепу. Добрий день, добрий день. «Закарпатгаза». Будь ласка, усім посвідчення. Варто додати, перевірка контролера газової компанії даних лічильника споживача – це обов'язкова процедура, що проводиться кожні півроку. Я прийшла зняти показники газу, підходжу до лічильника, знімаю коробку, звіряю номер лічильника, номер пломби, працюємо по спеціальній програмі, заношу показник і роблю фотофіксацію, відправляю фото по цій програмі у «Закарпатгаз». Все це робиться для коректного відображення показників. Так як ми певний час не працювали, але вже почали працювати. Пред'являємо посвідчення, підходимо до лічильника і робимо свою роботу. Кілька хвилин, рівно стільки триває процедура передачі даних через мобільний додаток 104UA-контролери. Представники «Закарпатгазу» нагадують, якщо обов'язок контролера приходити раз на 6 місяців, то споживач зобов'язаний передавати показники щомісяця – з 1 по 5 число. Робити це можна дистанційно за допомогою сервісів 104, особистого кабінету, мобільного додатку або чат-ботів у Viber та Telegram.